французький Прованс у Зарубинцях створила місцева квітникарка Оксана Фетчишин. Жінка починала із маленької клумби, а далі в хід пішло бабусине поле. Тепер тут росте лаванда. Сюди приїжджають на фотосесії або ж просто помилуватись квітами чи на своєрідну ароматерапію. Я бачила французький Прованс, мені дуже подобались ці поля і от мені хотілося щось зробити тут таке. Кухар-кондитер за фахом, до квітникарства жінка прийшла через важку хворобу, проти якої традиційна медицина була безсила. В 98-му році мене спіткала така хвороба, яка медицина була безсила, і я мусила лікуватися фітотерапією. І потім я почала взнавати, що рослинний світ настільки широкий і великий, і що лікарство в нас під ногами. Лаванду жінка вирощує вже 2 роки. Починала, маючи кілька насінин і зовсім не маючи досвіду, бо поради з інтернету виявились неефективними. Тепер тут росте лаванда різних видів. Пані Оксана показує свій урожай. Це є чай з лаванди, з пелюстків лаванди. Досить ароматичний. Це саме, можна сказати, що це чай вищого гатунку, тому що тут самі пелюстки, квіточки. Без залишків там трави. Крім чаю, квіти, лаванди жінка кладе у спеціальні подушечки саше, як засіб від молі чи для ароматизації одягу. Також лаванду широко застосовують у косметології і не тільки. В лікуванні вона заспокоює нерви, використовується... Також колись в давнину ще навіть обкурювали лавандою приміщення, виганяли злих духів. Вона очищає думки, вона думки робить світлішими. Тобто, коли ви вдихаєте аромат, ваші думки стають ясними. І в лікуванні також в косметології, для масок, для масла ароматичного, ванни додаються також масло лаванди. Ароматичні подушечки саше – це сушена лаванда. Від молі, це і від молі, і такий лаванда – це ще є природній ароматизатор, очищувач повітря. Не треба штучних спреїв, не треба там все, це є природнє. Вона очищує повітря, не тільки робить його приємним на запах, але й очищує. Зараз сезон цвітіння лаванди практично на завершенні. Цвітуть лише пізні сорти. Жінка збирає квіти, а заодно ділиться секретами догляду за лавандою. Це перша умова, тому що до ґрунтів вона не вибаглива. Вона взагалі росте на бідних, піщаних ґрунтах. І їй не потрібно якихось таких піджив, підкормок. Цього нічого не потрібно. Єдина ще умова, коли вона потребує стрижки, коли лаванда доросла, тобто стара, її треба постригти кардинально. Це весною треба зробити. Я дивилася ролики в інтернеті, де хто каже, що це треба робити на зиму. Ні в якому разі, тому що через зиму пострижений кущ змерзне. А якщо ви лишаєте подушку. І вже весною ви кардинально стрижете до такого рівня. І до червня місяця, коли вона вже має цвисти, цей весь кущ лишається набитий зеленою масою і піднімає цвітонос.